Як правильно підготувати військовослужбовців до служби в армії та виконання бойових завдань? Це питання стало головною метою організації методичних занять. Їх організували для психологів із військових комісаріатів Тернопільської та 6 сусідніх областей. Відбулися навчання в обласному військовому комісаріаті. На Тернопільщині та в Україні загалом бракує кваліфікованих військових психологів, адже більшість із тих, що працюють у військкоматах, цивільні, і їм потрібна відповідна професійна перепідготовка. Поліпшити ситуацію якраз і покликані заняття, які тривали в Тернополі тільки один день. Дане заняття стало наслідком рішення начальника Генерального штабу Збройних сил України щодо якісного відбору військовослужбовців для Збройних сил України. Тобто ми зараз обговорюємо методи, які застосовуються, як краще проводити заходи професійно-психологічного відбору. Мета цього заняття для того, щоб до лав Збройних сил України дійсно надходили психологічно готові і підготовлені люди. Із всіх психологів, присутніх на заняттях, 12 працюють у тернопільських військкоматах. Ми раді, що це заняття проводиться і саме на базі нашого військового комісаріату. Чому? Якщо з інших військових комісаріатів присутні тут тільки психологи обласних військових комісаріатів, ми мали можливість залучити ще психологів наших, які працюють в районних військових комісаріатах, тобто які в більшій мірі безпосередньо працюють з призовниками і військовозобов'язаними, які призиваються під час проведення мобілізації. Заняття проводив київський психолог Віктор Мозговий, який безпосередньо працює з військовими та їхніми родинами. На його думку, якщо бійці налаштовуються на результат, то психологічний стан у них поліпшується. Люди сприймають набір в армію, як будто їх гонять, розумієте, як скотину на м'ясокомбінат, як кажуть. Це дуже груба така метафора, але в цьому в деякій мірі це є правда. І ми повинні зняти страх перед мобілізацією, страх перед смертю, страх перед невідомістю. Тому що в неї вправо йду кулі, сформована ця картиночка повернення додому, він бачить, заради дітей, діточки в нього він бачить, заради, допустим, ремонту або створення сім'ї, або побачити своїх онуків, розумієте? То якщо йде стресова ситуація, загроза життю, так спрацьовує мозжечок в ліву півкулю, що людина спасає. Вона робить зовнішні, якби алогічні дії, але спасається. Іде туди, коли треба. Треба, пригає в ту воронку, куди треба, і взагалі вона спасає своє життя. Якщо ми ці прості речі доводимо на базі військкоматів, фаховими психологів до наших мобілізованих, то ми знімаємо цей страх перед невідомістю.